Сейлорс, привіт! Сподіваємось, що у вас все добре. Давайте разом підсумуємо останні події SEI Network у новому дайджесті двотижневих новини, а вже ж розпочнемо із суперанонсу. Запуск фарма SEI на Binance Launch пулі та подальший лістінг токену на біржу. Для фарма доступно три пули, а саме BNB, TUSD та FDUSD. Фарм SEI на Launch пулі триватиме до кінця серпня, в той же час снапшоти балансу проводяться щогодини для більш ретельного розподілення нагород. В цілому на лаунчпул було виділено 300 мільйонів токенів SEI, згідно з інформацією від Binance, це 3% від загального обсягу, який складає 10 мільярдів. Ми все ще чекаємо офіційного анонсу токеноміки від SEI, але я впевнений, що ми також можемо довіряти офіційному анонсу і опублікованому ресерчу Binance, який також містить інформацію стосовно розподілення токенів, їх релізу, деталі щодо родмепу тощо. Обов'язково ознайомтесь, лістінг на Binance відбудеться 15 серпня. Немає жодних сумнівів, що мейнет вже дуже-дуже скоро, ну а поки ми чекаємо на успішний запуск, команда SEI продовжує вдосконалювати мережу і ділиться з нами відмінними результатами. Серед котрих, наприклад, більш ніж 3 тисячі розгорнутих контрактів в Atlantic 2 та більш ніж 25 тисяч завантажень GS-пекеджів. Також SEI стала ще швидше завдяки зменшенню часу виробництва блоків на 40%. Іншим важливим кроком до запуску майнету було створення SEI OnePiece Labs Web3-інкубатора, який надає проектам всю необхідну підтримку та відкриває безліч нових можливостей. Тож, якщо вам є що показати, обов'язково залиште вашу заявку. Стартуємо 30 серпня. Також хочемо відмітити нову статтю у SEI-блозі, де детально розповідається про важливість децентралізації. Та новий обзор SEI як найшвидшого Layer 1 блокчейну для криптотрейдингу від CoinGecko. Серед цікавих AMA хочемо відмітити розмову з командою Aurus, яка нещодавно приєдналася до SEI Liquidity Альянсу, і AMA з командою Ether, яка розробляє DeFi Money Market. Ну і вже ж відмітимо нашу AMA полковників на новоствореній сторінці SEI Ukraine в Твіттері, де ми детально обговорили ролі полковників та всі останні події. Сподіваємось, ви також встигли насолодитися квестами другого Savers. Чекаємо на нові спекотні анонси. Дякуємо!